Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Зробити щось для «Червоної рути» Назарій Давидовський, каже, запланував ще наприкінці минулого року. Карантин вніс свої корективи. Свою версію пісні записував близько місяця. Долучились співаки та музиканти з кількох країн світу. Від Вінниці до Чикаго, розповідає Давидовський. Кожен виконував та записував свою партію окремо вдома, а потім у Вінниці все зводили в одну композицію. Ми зібрали аудіозаписи, і Микола Андрущенко, наш гітарист, який і зводив ці всі записи, звукорежисер, зробили таку свою власну версію, зібрали відео, і ми запустили в травні цей флешмоб. Записував свою версію «Червоної рути» Назарій Давидовський разом із хором «Соломія». Тетяна Гончар, яка виконувала одну із вокальних партій, каже, так в хорі співала вперше. По черзі ми записувались, по одному. Індивідуально ми писалися. У відео нас тоді всіх по кусочках нас склеїли в одне. За майже 4 місяці до челенджу долучились 57 учасників з більш ніж 10 країн світу, розповідає Назарій Давидовський. Робили як професійні записи версії «Червоної рути», так і на телефон, акапельно та під супровід оркестрів. Червону руту не шукай вечорами. Долучились до челенджу народні артисти України Павло Зібров, Віктор Павлік та Станіслав Городинський. Вирішили разом з нашими студентами, з нашими дітьми з школи-студії, і ми влітку зробили зйомки. Всі зібрані варіанти «Червоної рути» Назарій Давидовський, каже, планував особисто передати до музею Володимира Івасюка в Чернівцях. Втім, через карантин робить це онлайн. Ми вас чекаємо у нас у музеї з радістю. Обов'язково, як тільки знімуть, як кажуть, червоні, жовті зони, ми з радістю до вас приїдемо і вживу виконаємо все, що передамо. І сьогодні ми вам завантажимо на Хмарку. Щороку, за словами Олени Логінової, співробітниці музею Володимира Івасюка, в Чернівцях до річниці написання «Червоної рути» відбувалися заходи. Цьогоріч через карантин всі скасовані. І цей челендж був вкрай важливий. Дуже важливо, що Вінниця об'єднала всіх і об'єднала і відомих медійних персон, і звичайних людей. Тому що так куди-то забувати не можна. Червона рута близька усім, і, можливо, вона найбільше зараз потрібна нам, українцям, коли в Україні йде війна, тому що дуже важливо об'єднувати людей. Перша «Червона рута» у виконанні автора, 19-річного студента медичного інституту Володимира Івасюка, прозвучала 13 вересня 1970 року на Театральній площі у Чернівцях. Вже за рік пісня увійшла до двадцятки переможниць першої радянської пісні року, яких визначали за листами слухачів та глядачів. На сцені Центрального каналу її виконали Назарій Яремчук, Василь Зінкевич і Володимир Івасюк. «Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, Бобі». За рік відзначити ювілей публічного виконання «Червоної рути», каже, планує і Назарій Давидовський. Можливо, до того часу мине епідемія і знімуть карантинні обмеження. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.